фонді відділу рідкісних та цінних видань Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки зберігається понад 40 тисяч книг, брошур та журналів. На сторінках цих видань можна знайти унікальні записи та свідчення про власників книг, незвичні речі, які слугували закладками. Протягом багатьох років таких експонатів назбиралося на цілу виставку. Її ідея виникла ще у 2003 році, після першої знахідки. Потім бібліотекарі стали спеціально шукати у книжках несподівані сюрпризи. Виставка ділиться на дві частини – це книжні закладки, от ці знаходки, і книжні знаки. От якщо говорити о знаходках, то, мабуть, найцікавішою знаходкою є монетка. Це 15-копеечна монетка випуску 1873 року. Вона була в обіході при Олександрі II. Нашли мы ее в 2003 году в книжке, это книжка по геометрии, тематика ее геометрии, 1831 года издания. Ще одна випадкова знахідка – рідкісна марка із зображенням імператора Миколи II. Була випущена 1913 року. Її вартість прирівнювалась до вартості однієї срібної монети. Крім того, ми знаходимо серед страниц книг дуже багато відкриток, поздравительних відкриток. Раньше было с 1 мая, сейчас и с Новым годом. Также очень много есть фантиков от конфет. Тоже эти обертки от конфет позволяют судить об эпохе, в которую они создавались. Відвідувачам бібліотеки навіть пропонують міні-лекцію, присвячену експонатам виставки. Я вважаю, що ці знахідки дуже важливі не тільки для працівників бібліотеки, а взагалі для миколаївців, тому що це тяжко уявити, що старовинна книга, яка потрапляла з рук у руки різним читачам, виявила в собі монету, яка не загубилася, яка залишилася й досі, і є такою великою пам'яткою, дуже важливою для бібліотеки. Це дуже цікаво, і я вважаю, що на це треба подивитися. Бібліотекарі запрошують миколаївців та гостей міста відвідати виставку, яка триватиме до кінця місяця.